дивитися новини на телеканалі UA Закарпаття. В студії працює Марія Лукей. Доброго ранку. Семеро людей на Закарпатті у період з 4 до 14 січня захворіли на грип. Про це розповіла завідувачка епідеміологічного відділу Закарпатського лабораторного центру МОЗ Вікторія Тимчик. Три випадки захворювання зареєстрували у Берегівському районі, чотири – у місті Ужгород. На гострі респіраторні інфекції за цей період на Закарпатті захворіли 2704 людини. За словами Вікторії Тимчик, область зараз знаходиться на 30% нижче епідемічного порогу. Дерево впало 14 січня на п'ятиповерхівку на вулиці Заньковецької, 4 в Ужгороді. Про це розповіла мешканка будинку Маргарита Архієреєва. Стовбур перекрив проїзд у дворі. Квартири жителів ціліли. Подробиці у сюжеті. От я цьому ветку обрізала, цю ніч обрізала цю ветку. Пані Маргариті 62. Жінка каже, о першій годині ночі вона прокинулася від гучних звуків. Почула, як за вікном на будинок падають гілки дерев. Так, я почула, бо в мене кошка почула, що от, що щось вона все на окно. А то сніг, то падає мокрий, і воно бац по стіклу, бац по стіклу. Зато я вже відкрила окно, виключила опалення і давай ламати то ті ветки. Я всю ніч стояла, ножниці, що я можу ножницями? Воно мокре, воно не обривається. Я хоча б так ламаю, щоб не сломало окна. За словами жінки, повністю дерево впало близько 7-ї ранку. Ось так виглядала вулиця о 12-й годині дня. Стовбур перекрив проїзд біля багатоповерхівки. Місцевий мешканець Іван Фірка пригадує, торік в листопаді дерева тут оглядала комісія. Вже тоді вони були в аварійному стані. 16 дерев було, опість була. І говорили, літом тут постійно одна ветка, така хороша ветка, падає. То все треба обрізати. Я навіть з ними тут говорив. Кажу, давайте гроші, каже, гроші, давайте нам гроші, і ми вам побрізаємо одне дерево, вроді 4 тисячі гривень. Тут аварія, тут діти ходять, тут площадка дитяча, тут рядом, тут, не знаю, тут страшне. Ордер на видалення зелених насаджень торік видала Ужгородська міська рада. У ньому йдеться, комісія, створена розпорядженням мера, 8 листопада обстежувала територію і надала дозвіл ОСББ видалити 5 кленів, 1 горіх та 1 акацію. Остання і впала вночі 14 січня на п'ятиповерхівку. Комісія вийшла на місце, обстежувала. Дійсно, дерева були в такому стані, що їх треба було зрізати. І вони отримали дозвіл. Вони повинні були зрізати це. Вони просили дозволу на зрізку. Ми їм дали дозвіл на зрізку. Вони не зверталися з просьбою «зріжте, а дайте дозвіл на зрізання дерев». В цьому конкретному випадку акація 15-метрова впала, як наслідок негоди, за чий кошт будуть? Ну от якраз в цьому випадку це є усунення наслідків негоди, тому що це буде за рахунок міської ради. Тобто ОСББ саме за цей випадок не буде. За словами голови ОСББ В'ячеслава Волинчука, щомісяця мешканці сплачують у квартплаті за обслуговування будинку по 2 гривні за квадратний метр. У них є других там нагальних проблем багато. Розумієте, зараз мені стримувати 20 тисяч на близько цих дерев, а завтра в них прорве там вода, чи що в них там з водою. Ну і що я буду робити? Коли виникають такі питання, то я їх прошу, щоб вони там збирали гроші з людей, да, там вирішать, скільки в них там 100 квартир, збирайте там по 10, по 20 гривень, не знаю, скільки там треба, да, ну, щоб от якось не трогати ті кошти. Потім на щось таке дійсно, що треба буде зробити, ну... До п'ятиповерхівки прибирати дерево сьогодні викликали комунальників. Працівник «Ужагромікс» розповів, 14 січня – це не єдине дерево в місті, яке не витримало мокрого снігу. На Легоцьку там яблуниці, груша впала, теж так навіть було. І, типу, знаєте, яка то Івана Ваша, це та, що базара, теж дерево, воно упало на пішохідний проход. 15-метрову акацію, яка впала на будинок, комунальники мають прибрати впродовж дня, сказав Іван Кучак. Або видалити інші аварійні дерева на Заньковецької, 4, каже голова ОСББ В'ячеслав Линчак. Мешканцям потрібно зібрати підписи і надати йому протокол для розпорядження коштами.
Отримати подарунок за селфі можуть відвідувачі обласного музею народної архітектури та побуту в Ужгороді. 16 січня тут відзначать День селфі у музеях. Ужгородський скансен. До цієї події долучається третій рік поспіль, розповів директор музею Василь Коцан. Умови участі – зробити фото на фоні хатинок чи музейних експонатів та розмістити його у мережі Facebook. Подарунок отримує автор селфі, якому поставили найбільше лайків. Такими були новини на цей час. Далі в ефірі «Ранок на тисі». Залишайтеся з нами.